Закарпаття у жовтій зоні, згідно з новими правилами адаптивного карантину, запроваджені в Україні з 3 серпня, які діятимуть до кінця місяця. Краяни поки не розібралися у нововведенні. З поняття я взагалі не при ділах. Не знаю. Ну, это означает, что у нас, помимо тех ограничений, которые были для зеленой зоны, у нас еще дополнительно остается масочный режим. Это первая дистанция остается. Со школой там вопросы пока непонятно. Очевидно, значит, в кафе работают, но в ограниченном режиме. В транспорте тоже в масках. Наверное, перед красной, я так думаю, перед червоной зоной. Получается так, что людям уже можно посещать какие-то там, скажем, вот какую-нибудь сауну там или санатории. Говорят вот друзья мои, что все санатории заполнены у нас в Закарпатье. Хоть некуда, все ездят сюда к нам. Так что вот это вот, наверное, все-таки улучшение какое-то. Будем надеяться, что дети будут ходить в школу, а не онлайн. Я с трудом розумію, бо темп... то, що я слухала раніше, я щось про одне думала, потім вони змінили, скажімо, підхід, я не знаю. Но я би дуже хотіла, щоб Закарпаття було в зеленій зоні. От. І вам цього бажаю, і всім нам того бажаю, і щоб Україна теж повністю була в зеленій зоні, а за нею і весь світ. Зелена, жовта, помаранчева та червона – чотири зони передбачені новими правилами адаптивного карантину залежно від епідеміологічної небезпеки поширення COVID-19. Визначені вони Міністерством охорони здоров'я на основі чотирьох критеріїв. Завантаження сліжок не більше 50%. Це 11% так звана інцидентність на 100 тисяч населення виявлених випадків. Це динаміка зростання не більше 10%. І четвертий – кількість тестів не менше 24 тестів також на 100 тисяч населення. Усі регіони України будуть поділені на зони, кожна з яких має свої карантинні обмеження. Так, зелена зона передбачає проведення масових заходів не більше людини на 5 квадратних метрів, кінотеатрі із заповненістю 50%, пасажирські перевезення громадським транспортом у межах сидячих місць. Якщо область у жовтій зоні, як, до прикладу, Закарпаття, то додаються до обмежень зеленої зони ще й заборона відвідування установ соціального захисту. Мораторій або заборона відвідування місць, в яких знаходяться люди старшого віку. Тобто так звана критична або небезпечна категорія, небезпечна для них в першу чергу. Це так звані хосписи або центри надання соціальної допомоги, де є люди старшого віку, які в першу чергу потрапляють під небезпеку бути захворіти. Крім того, у нас були деякі обмеження, які стосувалися виключно нашої області, і були прийняті рішенням регіональної комісії ТЕБ-ТНС. В першу чергу всіх хвилює питання щодо дитячих садочків. Про відновлення діяльності ДНЗ – це тема окремого сюжету. Що стосується помаранчевої зони, то тут до обмежень жовтої зони додаються. Заборона діяльності закладів розміщення, крім готелів, розважальних закладів, ресторанів у нічний час, спортзалів, фітнес-центрів, закладів культури, таборів, планової госпіталізації в лікарнях, а також обмеження масових заходів людини на 20 квадратних метрів, але не більше 100 осіб. А червона зона передбачає додаткову заборону громадського транспорту. Відвідування закладів освіти, діяльність торгово-розважальних центрів, кафе та ресторанів. Варто додати, для всіх зон масковий режим у громадських місцях та дотримання дистанції.